У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі. Любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу гавлопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне у Вася одно, хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну нехай би смикнув за вухо, ну нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз і Вас на толосі грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг і Васик немов на свято і вибрикував, як лоша. І напевно була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тата, тільки ж чому його нема? Раптом стала і Васю сти. Раптом хлопець увесь поблід догадався, чому. І хидно захихікав сусіда вслід. Він пізно сидів у коноплях, мов перше ступив вугідь. З оченят від плечу промоклих рукавом витирав блаки, а вночі шуганув через грядку, де сусіда паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто свої дотепи віржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.